знайшла дитину під дверима своєї квартири жінка в Олександрії. Про це Ліна Соколенко написала у соцмережі. У дописі зазначила, що хлопчику приблизно рік, був без одягу та взуття і мав гематому на лобі. Як з'ясувалося згодом, дитина вийшла із сусідньої квартири. У цей час тато намагався відчинити двері. Ребенок по родителі знаходиться. Вийшов із дому, захлопнулись двері. Мама на роботі, папа в квартирі. Нашли родителі, осмотрели медиками, все нормально. Хотів накласти на себе руки, передумав та з необережності зірвався з дерева з мотузкою на шиї чоловіку Петровому. Сталося це наприкінці минулого тижня. Як повідомили CBN, джерело правоохоронних органах, 29-річний самогубця сам зателефонував до поліції і повідомив про свій намір. Правоохоронці застали чоловіка на дереві зі зашморгом, стали його переконувати не чинити непоправне, той нібито погодився, аж раптом зірвався. На щастя, самогубця вижив і шкоди собі не завдав. Після розмови з поліцейськими у відділку попросив не давати справі ходу. Старт опалювального сезону у Кропивницькому під загрозою. Через борг у 5 мільйонів гривень за електрику постачальник підключив відживлення комунальне підприємство «Теплоенергетик». Споживачі у свою чергу завинили 110 мільйонів гривень. Разом із населенням «Теплоенергетик» послуговує близько 70 об'єктів. Окрім теплопостачання, ще й подає воду селищу Новому, а це понад 8 тисяч жителів. Поки комунальне підприємство живиться генераторами. У травні депутати міськради виділили теплоенергетику 11 мільйонів гривень, із яких 7,5 мільйона витратили на зарплату працівникам за травень і частково за червень. Інші кошти підприємство скерувало на погашення минулих заборгованостей. Наразі теплоенергетик готує клопотання на наступну сесію про фінансову допомогу. Ми зараз подаємо чисельні десятками позовів до суду. Маємо вже рішення суду по багатьом справам позитивні на нашу користь. Стосовно стягнення заборгованості з найбільших, скажуть, одіозних кричущих боржників. Крім того, контролери обходять квартири, вивішують там на під'їздах, які довго не живуть ці об'яви, або в двері вставляємо вимогу, що, будь ласка, розрахуйтеся. Нам буде важко, але ми зробимо свою роботу. Воно не зірве ні в якому разі, прошу і наголошую на цьому, що ми зробимо все, щоб максимально підготувати підприємство до початку опалювального сезону. Два роки за ґратами загрожує патрульному з Кропивницького за те, що збив пішохода. У той момент він був не на роботі і на підпитку. Після ДТП утік. Пішохід отримав тяжкі тілесні ушкодження. Аварія сталася ще в лютому. І лише нині правоохоронці оголосили підозру. За процесуальне керівництво прокуратури Кіровоградщини оголошено підозру працівнику патрульної поліції. У скоєнні ним кримінального правопорушення передбачено частиною 1 статті 135 Кримінального кодексу України, тобто залишенням небезпеці. Наразі ще у даному провадженні тривають експертизи і, можливо, найближчим часом, власне, за результатами вже отриманої експертизи, буде оголошено цьому ж колишньому працівнику патрульної поліції ще одну підозру уже за статтею 286. Порушення правил дорожнього руху. Зніс бетонний стовп п'яний водій у Кропивницькому. На електроопору УАЗом наїхав уночі на вулиці Січовій. Фари автомобіля були несправні. Всередині знаходилися троє пасажирів, у тому числі дитина. Вміст алкоголю в крові водія майже вдесятеро перевищував допустиму норму. За керування автомобілем, у якого не працювали зовнішні освітлювальні прилади, та за відсутність права керування, патрульні поліцейські винесли 29-річному водієві постанови за частиною 2 статті 122 та частиною 2 статті 126. За невиконання вимог поліції про зупинку та за керування у стані сп'яніння, патрульні склали протоколи за частиною 1 статті 122 прим. 2 та частиною 1 статті 130 Кодексу України про адмінправопорушення. Ймовірно, граната, за словами очевидців, вибухнула поряд із адмінприміщенням сільгоспідприємства у Петровому Знам'янського району. Ніхто з людей не постраждав, ушкоджень зазнало вікно та захисні ролети в будівлі. У поліції наразі ситуацію не коментують, єдине зазначили, інформацію за фактом пошкодження майна внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань. Підприємство, поряд із яким стався інцидент, нині має майнові спори з місцевими жителями.
Кам'яні мішки, нагадують камери кропивницького ізолятора, бо не мають вікон. Таку оцінку дали в офісі уповноваженого з прав людини в місцях несвободи після проведеного моніторингу. Там заявили, камери також не обладнані санвузлами і бачками питної води. Ув'язнені тримаються в таких приміщеннях понад 2 години, а це, за словами представників уповноваженого, порушення чинного законодавства. Крім того, у камерах утримується більше ув'язнених, ніж це передбачено законом. На 6,4 квадратних метра 4 ув'язнених при нормі 2,5 квадрата на одного. Має офіс уповноваженого і претензії з приводу надання, а точніше не надання медичної допомоги в СІЗО. Відтак зі списком порушень звернеться до Мін'юсту, аби їх усунули. Не закрив, а призупинив роботу єдиного банківського відділення у Новій Празі Олександрійського району Ощадбанк. Про це фінустанова заявила у відповіді на інформаційний запит CBN. У документі Ощад зазначив, причина – брак кадрів. Як повідомили CBN, у Новопразькій селищній раді натомість громаду тепер обслуговує банкомат. Також жителям порадили скористатися послугами пошти для розрахунку за комірне. В Ощадбанку додали, у Новій Празі планують встановити ще й термінал. Коли це станеться, не уточнили. Наголосили, що зараз займаються пошуком кандидатів на вакантні посади у зачинене відділення. Голосування за проекти громадського бюджету стартувало у Бобринці і триватиме до 5 серпня. Цьогоріч жителі обиратимуть кращі з 12 поданих ініціатив. За результатами голосування фінансування отримають 6 малих і 2 великих проекти. Проголосувати можна як онлайн, так і за паспортом у спеціально обладнаних пунктах у парку імені Кропивницького в понеділок, середу та п'ятницю з 9 до 14 години, а також в середу та п'ятницю з 18 до 20. Також у 2 мікрорайонах Бобринця, у Рогозівці, Грицькова з 9 до 13.00. Подарунок Києву виготовили брати Олег і Юрій Гребенюки зі Знам'янки. Це барельєф, на якому представлені всі регіони країни. У центрі – Божа Матір, а з боків зображені українські поля, кораблі і моря Півдня, козаки Черкащини та Запоріжжя, соняшники Полтавщини, млини Вінниччини та виноград Закарпаття. Передали композицію міському голові Віталію Кличку. Працювали над нею близько 2 років. Ми збирали дуже довго елементи. Частково шукали щось в інтернеті, частково виготовляли самі фігури і образи, тобто пшеницю, українські лани, яка вона буде відображати там частину соняшників, частину України, Тарас Шевченко там і все інше. Ну, такі барельєфи шукали. І тоді вже поїдалося воно все цією весною, єдину картину. За даними синоптиків, у вівторок, 28 липня, переважатиме погода з мінливою хмарністю без опадів. Вітер північно-східний зі швидкістю 5-10 метрів на секунду. По області в день температура повітря становитиме від 28 до 33 градусів тепла, вночі 15-20 градусів із позначкою «плюс». У місті Кропивницький в день повітря прогріється від 31 до 33 градусів тепла, вночі температура повітря коливатиметься від 16 до 18 градусів вище нуля. Радіаційний фон по місту складатиме 14 мікрорентген на годину.